Пане Романе, хочу в першу чергу запитати у вас про ситуацію на Луганщині загалом на даний момент. Щодня фактично ми чуємо про напружену ситуацію, про посилення російського тиску, про те, що росіяни, ротуючи війська, перекидають додаткові резерви саме на цей напрямок. Як нині виглядає ситуація у вашій оцінці? Вона продовжує бути напруженою. Окупанти активно використовують авіацію, артилерію. Фактично по всій лінії зіткнення. Штурмові дії проводять в основному це Білогорівка та навколо Криміної. Успіху не мають, несуть значні втрати. За останні 3 доби близько 400 окупантів або загинуло, або було поранено. В цілому ситуація контрольована, змін не зафіксована лінії зіткнення. Наші хлопці тримають оборону. Пане Романе, отже, ініціатива на російському боці, вони намагаються йти в наступ, але Збройні сили України припиняють ці зусилля. Так. Пане Романе, скажіть, будь ласка, до якої тактики вдаються? Що найчастіше використовують із зброї? Чи активно працює авіація на вашому напрямку російська? Авіація використовується активно, в основному навколо Білогорівки. Артилерія, як я вже сказав, фактично використовується по всій лінії зіткнення. Вони нищать деокуповані населені пункти, артподготовкою, готують штурмові дії. Ситуація, в принципі, стандартна артподготовка, далі штурми. Штурми використовують в основному свіжомобілізованих, приватні військові компанії. І при підтримці важкої техніки з професійними військовими російськими. Угу. Про авіацію. Чому запитую? Бо останні дні повідомлення, що навіть відчайдушно дещо діють росіяни, кидаючи, зокрема, вертольоти вже в зону дії української ППО, що й дозволило збити за вчорашню добу 2 вертольоти. Отже, зараз це більшою мірою на вашій ділянці. Це літаки, які користуються або кидають в напрямку українських позицій керовані авіабомби, чи це вертольоти? Використовується і те, але вертольоти використовуються частіше. Пане Романе, про ситуацію за лінією зіткнення, про ситуацію на тимчасово окупованих територіях ближче далі до лінії фронту. Що вам відомо, якщо у вас є свої джерела інформування, як зараз живуть цивільні там? Зараз спека на прифронтових територіях, ситуація погіршується в цьому сенсі, санітарно-гігієнічна, людям не вистачає води, ні питної, ні технічної, дуже обмежені медичні послуги. Ну, а так, якщо глобально, то продовжуються заходи з паспортизації, прихованої мобілізації і подальшої реінтеграції всього такого правового поля суспільства до Російської Федерації. Угу. Крім того, активно йде підготовка до майбутніх виборів. Навіть в таких умовах жорстких боїв і в відносній наближеності до лінії фронту росіяни все одно продовжують готуватися? Ну, на рівні Сєвєродонецьк-Лисичанськ ці заходи відбуваються. Угу. Які саме? От я так розумію, примусова паспортизація, далі підготовка виборчих дільниць. Як саме вони готуються наразі? Формують списки? Ну, наразі відбуваються агітація, оголошення, газети, банери, якісь політичні заходи масові, більш таке публічні заходи. Угу. Дякую, пане Романе, за сьогоднішню розмову. Спасибі, що змогли приділити час глядачам Апостроф ТВ. Дякую. Роман Власенко на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.